Кіровськом, селище Кіровське. Живуть в ньому звичайні і незвичайні люди. Прості і горді, зі статками і безпритульні. Зі своїми клопотами і переживаннями, радощами і горем. У кожному домі своя історія. У кожному серці свій біль і своя радість. У кожного своя доля. Под небом голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой. А в городе том сад, все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы. Одно, как желтый огнегривый лев, другое — вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый. Она твоя, о ангел мой, она твоя всегда. Це наша столова. Тут у нас Люда работает. Она заменяет троих. Очень шустрик такой наш. Она нарезает овощи, помогает поварам. Здесь у нас Светочка повар. Света, что мы готовим? Картошку? Это уже обед, ужин, картошка. Там будет, наверное, икра из баклажан. Это кабачата. Она будет потом добавлять сюда помидоры, перец. Все буде додаватися. Картошку ми варимо нашим мужичкам. І жіночкам, звісно, у нас же ж мужичків побільше. Овочі для їдальні з власного городу. Тут вони разом трудяться і разом споживають. Саджають, обробляють, поливають, збирають. Вирощують капусту, перець, баклажани, моркву, буряки і навіть гарбузи. Володимир Архипович відповідальний за город. Йому подобається доглядати за рослинами, спостерігати, як вони ростуть, дають плоди. До ковчегу він жив іншим життям. Брав участь у бойових діях, за що отримав орден Червоної зірки, а потім 35 років із своїх 63 провів у місцях позбавлення волі. Був людиною жорстокою і холоднокровною. Любив місто, гамір, метушню. Тепер його вабить тиша і спокій. Він радіє плодам своєї праці і праці інших. Оглядаючись на своє життя, він розуміє, що тільки Господь Бог міг здійснити в ньому ці переміни. І вдячний Богові за те, що тут, у ковчезі, він знайшов свій дім і може приносити користь людям. Ось стоять банки. У нас ми приготовили, дівчатка намили. Оцей перець, що ми збирали, це ми все переробляємо, солимо, банки і виносимо в погріб. Це як заправка. Свіжий перець тоді буде, він солі, він може зберігатися. Як сезон починається, ми і томати закриваємо, аджику робимо, лече, і огірки, і кабачата. Все закриваємо. Стараємося, щоб у нас було все своє. Ірина у ковчезі третій рік. Минуле її пов'язане з наркотиками. 5 разів вона потрапляла під слідство за вживання і розповсюдження. Двічі відбувала покарання в місцях позбавлення волі. Залишилася без житла
Після звільнення півроку тулилася то в одних людей, то в інших. Їй порадили поїхати до Ковчегу. Я три рази збиралась, три рази відкладувала. Я представляла, думаю, зараз приїду, такі бараки, як в час війни, двох'ярусні ці, і от люди так живуть. А приїхала сюди, звісно, одразу ліс, запах такий, воздух такий чистий. І потім, коли побачила всі такі, ну, дома такі, нормальні люди ходять. Сразу впечатлення було таке хороше. Слава Богу, кімнату мене привели, прийняли мене хорошо. Ковчег усіх приймає гостинно, адже це християнський дім милосердя. 12 років тому його господар Валерій Іванович Рябков посвятив себе служінню безпритульним людям. Віддав свій будинок з усією територією і навіть придбав ділянку поруч. На ній спільними зусиллями, власноруч, побудували ще один двоповерховий будинок для таких же безпритульних, як були самі. І дім наповнився. Вони самі приходили. Бог сам приводив. Ми взяли одного, там, другого, щоб допомогти йому жити, і він працював. А потім так потихоньку Бог вів. Почали допомагати цим людям. Тепер тут проживають до сотні, а то й більше, людей зі складними, поруйнованими долями. Здавалося б, втрачених для суспільства і безнадійних. І вони знаходять тут, хто тимчасовий притулок, а хто свій дім. Я почала задумуватися, тому що, ну, я ж так не жила. Я завжди жила в нормальній сім'ї, в нормальних условиях. Все іменно із-за наркотика. Навіть мені було плохо, але я стала просто його ненавидіти, цей наркотик. Я думаю, не хочу я більше. Ну, я стала все теряти. Я реально розуміла, що я потеряла жильё, мені прийшлося продавати жильё, відкупитися. На той момент я не думала о том, що, а що буде далі. Я жила в сьогоднішнім днём, мені лише було у колодці. А потім я через час почала розуміти, що це вже по такій наклонній я йду. Але Бог беріг її. Він допоміг їй вирватися з наркотичної залежності. Якщо б не було таких труднощів в житті, я б не задумалася, тому що це Бог все робить для мене. Я не знаю. Попав сюди вже, я стала об этом думати. Это, наверное, Бог так хотел, чтобы я об этом задумалась, и Он допустил в моей жизни, чтобы я шла к Нему именно таким путем. Теперь Ирина помечає, як Господь змінює її характер. Он работает со мной. Есть у меня в поведении такое, что мне б хотелось, чтобы Бог поменял. Но я верю в том, что Он любит меня, что у Него есть на меня планы какие-то, потому что я очень много благословений от Него получаю. Все життя Ірина ніде не працювала. І тільки тут, в Ковчезі, вона відчула смак справжньої праці. А з роботи, з трудом я столкнулася іменно тут. Яночка була тут. Пішли одної бабушки, там пропалуваємо огород. І дощик так почався, йому чуть-чуть так відійшли. Ноги в землі, тапочки промокли. А я говорю, сижу, говорю, ти знаєш, Яна, от смотрю на себе, так трудно, мені тяжело. Ну, от какой-то так, ну, мені от хорошо. Я устаю, но даже удовольствие получает то, що я устаю, і що ми от эту роботу ми делаем здесь. Я поначалу не понимала, що це там для кого-то нужно. Я в першу чергу думала о том, що надо как-то мені там исправляться. Вообще, я ні о ком не думала. Нині Ірина відповідальна за організацію роботи в теплицях. В її бригаді працюють жінки. У кожної теж непроста доля. Марина потрапила в ковчег не від хорошого життя. Випивка перекреслила багато в її долі. Їй і тепер нелегко. Але тут вона знаходить душевний спокій. Їй подобається працювати і бачити плоди своєї праці. Для Ірини ковчег став її домівкою. Не хочу нікуди йти. Я люблю цей дім. Дуже благодарна. То, ну, за то, що я тут живу. Я тут дуже добре живу. І люди тут нормальні. Все одно ми тут всі рідні. Людмила теж опинилася на обочині життя. Її Валерій Іванович забрав прямо з лікарні, де вона лежала після ампутації ніг. Іти їй було нікуди. Я була не одна, була ще в мусажиті. У нього теж саме така проблема була, як і в мене. Обоє з ним потеряли ноги від морозу. Ну, і Валерій Іванович їздив по больницям, ну, кому там медикаментами допомогти. Ну, і
нас увидел и говорит, хотите к нам, ну, ко мне поехать? Я говорю, ну, не знаю, надо подумать. Я что-то Бога так не знала, как сейчас. Мне как-то странно показалось, ну, такое место большое. А потом на служение начал меня возить. Я сначала же вообще не ходила. Меня на коляске возили туда, завозили, вывозили. А потом уже через год я научилась на коленях ходить. И слушала пробы, и сначала ничего не понимала. А потом начало доходить до меня, что Бог всех любит. Раньше я думала, что Бог всех наказывает, что вот меня наказал. И многих людей наказывает. А потом поняла, что мы сами себя наказываем своими поступками. Тут, у Ковчезі, Людмила зрозуміла, як неправильно жила. 8 років тому вона покинула сім'ю і 10-літнього сина. Поїхала шукати щастя у місто. Її спосіб життя зробив її інвалідом. У Ковчезі вона почала пізнавати Бога. В ліс уходила і просила Бога, щоб він допоміг мені наладити відносини з ним. Тому що я знаю, що дитину, коли бросаєш, це дуже плохо. Я довго молилася. Просила Бога. 4 роки вона молилася, і Бог допоміг їй відновити стосунки з сином. Вони зустрілися. З тих пір син став приїжджати до матері в ковчег. Я дуже благодарна Богу, що він услышав мою молитву, і я тепер спілкуюся з сином. У Людмили відморожені пальці рук, але вона прагнула бути корисною людям. Спицю не могла в руках тримати, потім попросила Господа, говорю, Боже, дай мені сили, дай мені це навчитися заново в'язати. Спочатку больно було, а потім Бог давав терпіння, силу, і я почала в'язати. Іванович побачив, говорить, Люда, ти не змогла б нашим хлопцям в'язати носки на зиму, щоб тепло було. Я говорю, з удовольствием буду в'язати. І от я постійно в'яжу, просять шапочки, тут навчилася, перчатки, рукавички в'яжу. Нещодавно Валерій Іванович привіз Людмилі протези. Він завжди турбується про всіх. Тепер вона вчиться на них ходити. Я мечтаю скоріше навчитися ходити, щоб вспомагательними ногами ходити, щоб чувствувати себе повноцінним чоловіком. Хочу служити другим людям, допомагати. Хотілося б розказувати, ділитися опитом своїм, що Бог робить в нашій житті. По-перше, у мене помінявся намного характер. Я була вспильчива, я дуже ругалася. Ну, в миру я дуже ругалася. І тут я як-то смиренна і така... не сильно агресивная. Бог меняет меня, мой характер меняет. В моей жизни чувствую, что Бог всегда рядом, Он всегда помогает. Когда мы к Нему, ну, к Нему взываем, просим. Радость ощущается, когда им очень хорошо. Когда они приходят и благодарны, как мне тут хорошо, то мне очень хорошо, что ему хорошо. Но это надо прочувствовать, это действительно такое благословение. И радуйся, что Бог присылает, особенно приятно, когда Бог присылает таких людей, которых ну, никто бы не взял. Вот. И понимаешь, и, что Бог доверяет тебе, что вот тут такие люди, что возьмут в любом состоянии. Любая болезнь, человек парализованный, ну, лишь бы он хотел и радовался, что и мы берем, конечно. У цій невеличкій хатиночці під солом'яною стріхою, що на подвір'ї ковчега, живуть інваліди. Їм тут затишно і зручно. Не треба долати сходинок і порогів. Живуть просто і скромно, допомагаючи один одному. Віталій, залишившись без обох ніг, тільки тепер зрозумів, яку злу гру в його житті зіграли гордість і легковажність. Я працював будівником, я заробляв хороші гроші, працював сам на себе. Зі мною пройшов нещасний випадок, я втратив першу ногу на стройці. Остався я без житла, тому що батьки померли, сестра дом продала. Поки я працював на стройці, я жив на квартирі, а зараз вже ж куди. Вопрос став з жильем. Тут мені предложили поїхати сюди, к Валерію Івановичу. Так Віталій вперше потрапив у ковчег. Тут йому сподобалось. Але пробув він недовго. Поїхав до сестри і опинився на вулиці. Півтора року він бомжував. Від переохолодження постраждала його друга нога. 300 гривень було потрібно, щоб врятувати ногу. У Віталія їх
не було. У мене знову проснулася обіда на всіх родственників. Гордость, не треба, я і без ног проживу, і без вас, і без ног. Як наслідок гангрена, ногу відрізали. Куди тепер? Та знову йому на шляху зустрівся Валерій Іванович. Як і раніше, він кликав до себе. Мене Валерій Іванович забирав, говорить, поїхали, а я був у сестри. Я говорю, да нет. Ну, я чувствував вину за собою, то, що ушов так отсюда. Він говорить, ну поїхали. Я говорю, нет. Він говорить, поїхали, а то ти пропадеш. Я говорю, знаю, що пропаду, але не поїду. Так ми побеседовали, він говорить, ну ладно, поїхали. Я потім вже вирішив убрати свою гордость. Я говорю, поїхали. Я вже увидел это приглашение искренне от сердца. Вот, когда человек не то, что там жалился или что, а это искреннее было приглашение. Вот. Я согласился. Теперь Виталий живе в Ковчезі. Він переконаний. Справа, яку робить Валерій Іванович. Табучість діла. Перший раз, коли я сюди прийшов, Валерій Іванович помог мені, возив в город, оформив пенсію. А второй раз, когда он меня взял, у меня уже украли все документы. Валерий Иванович мне восстановил все документы. Оформили пенсию, я получаю. И это не ради корысти. Это все, что для людей делается. Я могу уйти в любое время, но мне совесть не позволит это сделать. Потому что Господь меня поставил на это дело, помогать Валерию Ивановичу. Нині Валерій Іванович клопочеться, щоб Віталій якнайскоріше став на протези. Взуття для протезів Віталій вже отримав. Я благодарен Богу, що Бог отак от через Валерія Івановича діє. Потім я вирішив, що це вже був останній сигнал, що Бог мене призиває. Так, я прийняв здесь крещення, прийшов як Богу. Благодарен Богу за те, що Він зміг достучатися в моє серце. Бог не тільки достукався в серце Віталія, він змінив його. Я оглянувся назад, який я був раніше і який зараз. Да, я помінявся, слава Богу. Я навчився любити окружаючих. У мене раніше була ненависть к людям. Я навчився любити людей. Господь дав мені це спокійствие. Раніше я був неуравновешений. Зараз я спокійний, тому що знаю, що со мною Господь. Нету ніякої злості в мене. Я був дуже гордим чоловіком. Я мог із-за гордості даже пойти на смерть, ну, добиться своего. Вот такой я был гордый, что только свою правоту доказать. А сейчас Господь убрал эту гордость, и я живу по Слову Божьему. Віталій відчуває себе потрібним людям. Він закінчив курси медичного служіння і здорового способу життя. І тепер допомагає іншим. Я вижу, что Господь мне указывает на то, что надо здесь помогать Валерию Ивановичу и как бы вносить эти перемены, которые он мне показывает. Люди живут, работают, а им надо побольше рассказывать о здоровом образе жизни, вот, о здоровом питании, как питаться хорошо. Показывать своей жизнью людям и больше людей сближать с Богом. У Володимира, с яким Виталий живет в одной комнате, теж нелегке минуле. Отримані травми не дозволяють йому вільно рухатися, але на його обличчі завжди посмішка. Він мало говорить, але він відчуває доброту і щирість. Він, як і кожен, потребує духовного спілкування і розуміння. Я себе зараз почуваю ще краще, ніж з ногами. Якщо б мені сказали, ти готовий бути з Богом, тільки ти втрачеш дві ноги, я б згодився. Я б не задумувався. Я счастлив с Богом. Это просто не передать словами. Как бы. Это счастье, когда ты общаешься с Богом, когда Бог отвечает на твои молитвы, когда Господь ведет по жизни, управляет. Надо просто Ему довериться. Это огромное счастье быть с Богом. Стосунків, закладених в Ковчезі. Уваження.
Надо их уважать, и надо, чтобы и они начали уважать. Когда люди делают это из-за уважения и стараются, тогда это приятно, а не когда он обязан что-то сделать. А именно, когда доброта, и когда они предложения делают. И я им говорю, давайте вот подумайте, кто что может предложить, что мы можем сделать лучше, советоваться с ними. И они советуют, давай то сделаем. Конечно, есть хорошие. Молодцы очень. Ці дітки народилися в Ковчезі, і це вже їхня рідна домівка. Їх тут люблять і ними радіють. Дітки у мене замечательні. Старший Антоша, 4,5 годика, младшая Дашенька, ей 3 годика. Діти дуже хороші, послушні. Я їм хочу дати Божу любов. Хочу, щоб у них було благословення. І не хочу, щоб у них повторилась наша судьба. Я думаю, Бог поможе в цьому. Женя з сім'ї військових. Батько рано загинув. Жила з мамою в Дніпропетровську. Вийшла заміж, народила доньку. Потім протягом 3 років втратила всіх – матір, доньку і чоловіка. Залишилася без квартири. Чого тільки не пережила, страшно згадувати. Ночувала в під'їздах, випивала. Заробляла, щоб вижити. Взагалі я інженер-строїтель. А займаюся строїтельними роботами, ремонтами, навіть євро починаю робити. Тому вдалося вижити. В общем, судьба скитала везде, где только можно. Потом познакомилась с теперішнім моим мужем. Разом з Олегом вони й потрапили в ковчег. Я около 20 лет вообще не могла иметь детей. А здесь вот. Это первое благословение. Второе благословение – то, что мне Бог дал заниматься тем, что я люблю. Я люблю свою работу, очень люблю. Я люблю результат своей работы. Все будівництво і ремонти, що здійснюються в Ковчезі, не обходяться без її рук. Своє житло Євгенія з чоловіком теж облаштували зі смаком. У нас двокомнатна квартирка, балкон у нас 6 метрів. Там муж мені виділив таке містечко, печечку поставив, всі удобства. Її чоловік Олег опікується технічним станом транспорту, виконує господарські доручення. Антон любить допомагати таткові. Ковчег став для мене домом, сім'єю. Ковчег зараз для мене все. Я настільки привикла вже. Перший рік якийсь дискомфорт був. Міняються люди. А потім я до цього настільки привикла. Всі люди, які сюди приходять, вони обременені. Їм теж треба пристанище. У кожного свій характер. У кожному характеру можна знайти підхід. Я думаю, ми тут все спасемося. Це наше спасіння, наше благословення. Ми тут всі такі, у кожного тяжка судьба. Кожен по-своєму, по-разному сюди приходив, попадав. Як-то знаходимо взагалі язик. Буває не без вмішательства Валерія Івановича. Він допомагає вирішити ці проблеми. А буває самі як-то там знаходимо підхід друг до другу. Під небом голубим есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой. А в городе том сад, все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы. Одно, как желтый огнегривый лев, другое — вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый. Ковчег — это место спасения, где обездомные люди приходят, и негде им приютиться. Нету жилья, нету пищи. Бывает, люди пришли, переоделись и ушли. А бывает, остаются на некоторое время, потом посещают их разные мысли, и они уходят. Потом опять приходят, Иванович опять их берет. У него очень доброе сердце. Ковчег
Прежде всего, это дом там, где люди могут познать Бога, услышать о Нем. Я поняла, что Бог открывает здесь свою любовь, милосердие. Он хочет самого наилучшего в нашей жизни. Он хочет спасти нас, чтобы мы вошли в Царство Небесное, чтобы мы были с Ним. И меня очень радует, когда попаду в Царство Небесное. Я не буду на протезах, я буду своими ногами ходить. Мне нравится здесь. Нравится того, что я смотрю на людей, которые приходят, и потом они изменяются здесь. А в небе голубом горит одна звезда. Она твоя, о ангел мой, она твоя всегда. Кто любит, тот любим. Кто светел, тот и свят. Пускай ведет звезда тебя дорогой в дивный сад. Тебя там встретит огнегривый лев и синий вол, исполненный очей, с ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый. Многие меня не понимали, смеялись, что я делаю. Слава Богу, сейчас уже начали по-другому относиться и родственники, и местные люди. Видят, что эти люди хорошие, добрые. Прозрачными воротами и яркою звездой. А в городе том сад, все травы. Проблема в том, что поддержки нет, чтобы таким людям помогать. Их очень много, и многие, которые нуждаются. Ну, я же говорил, что это надо вкусить, это надо прочувствовать. Когда им хорошо, тогда тебе особенно хорошо, что им хорошо. Это надо им прожить. С ними золотой орел небесный, чей так светил взор незабываемый.